Вулиця Робоча зараз абсолютно виправдовує свою назву. Вже тиждень тут повно роботи. Ремонтують дороги. Техніка без зупину працює увесь день. Департамент житлово-комунального господарства хоче закінчити ремонт до 1 жовтня. Кажуть, дорогу зроблять добротно. Не один рік простоїть. Уже повністю пройден зріз асфальта від прохідної до вулиці Каєріна. Ви бачите, що паралельно розвернуті роботи по заміні типу сітей. Знімається повністю зріз асфальта. Це буде двохурівнева технологія покриття асфальта современными минеральными добавками, гранулированным шлаком. То есть эта улица у нас должна простоять не менее 10 лет. А после того, как упораются с дорогой, планируют перейти до других проблем. До 1 октября мы заканчиваем асфальтное покрытие, и тогда нам ничего не мешает приступить к озеленению. Это тоже масштабная работа. Освещение, все лампы будут заменены на энергоэффективные. В общем, ми хочемо зробити так, щоб за вулицю Робочу не було стидно в Україні. Ми запитали у місцевих мешканців, що саме вони хочуть змінити на своїй вулиці. Ну, пуха много. Хотілося б дерев'я облагородити. Возле ринка, там, де дуже багато людей, там є движення. Там така дорога, що її вже об'їжджають вже з іншої сторони, там, де навіть запрещене движення. Уже и там нельзя ехать, потому что такие ямы, что не пройдешь. А в частный сектор там даже не обсуждается. Именно дороги смущали, деревья тоже смущали, которые вообще уже... Пока все, что делается, глаз радуется. Юлія Трофімова, Сергій Толкач. Новини 9 каналу.